Добрий вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні субота, 7 листопада. Отже, спочатку коротко основні теми випуску. Трагедія на Миколаївщині. Троє маленьких селян отруїлися продуктами горіння. Двом братикам та півторарічній сестричці вижити не вдалося. На плиту розтопила, вийшла в магазин по хліб чи побігла. Навірно, десь жаринка впала. Мені дуже жалко. Помощі не було ніякої. Вона, як мама, вона старалася для дітей. 4 тисячі доларів хабара отримав один з правоохоронців районного відділу міліції. Його під час спецоперації затримали співробітники СБУ. Миколаївці прибирають рідне місто. Сьогодні суботню толоку влаштували у зоопарку. Самим приємніше ходити по чистому місту. Ну а так, в принципі, щоб дітям примір подавати і остальні, чим більше людей будуть показувати примір, більше будуть присоединятися до цього справу. Отже, про ці та інші події дивіться у найближчі півгодини. І розпочинаємо наш випуск з трагічної інформації. В одному з сіл Арбузинського району троє малорітніх дітей отруїлися продуктами горіння. Найменшій дівчинці було лише 1,5 роки. Трагедія сталася напередодні ввечері. Молода мати залишила малечу вдома та пішла по своїх справах. Сусіди побачили густий дим, що виривався з вікон, та викликали рятувальників і медиків. На плиту розтопила, вийшла в магазин по хліб чи побігла. Навірно, десь жаринка впала. Мені дуже жалко. Помощі не було ніякої. Вона, як мама, вона старалася для дітей. Поки їхала допомога, люди із самотужки винесли двох хлопчиків та півторарічну дівчинку на свіже повітря. Втім, врятувати дітлахів не вдалося. По прибуттю на місце пожежі було виявлено, що вогнем охоплена повністю будівля. Силами особового складу та добровільно-пожежної дружини Благодарського птахопрому був даний пожар ліквідований. Ймовірною причиною загоряння ДСНСівці називають несправне пічне опалення. Тим часом згорьована мати у стресовому стані перебуває у реанімації місцевої лікарні. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники надали допомогу чоловіку, який впав з обриву. Напередодні горе-рибалка повертався з промислу. На пагорбі заввишки 50 метрів підслизнувся. Медики, що прибули за викликом самотужки, дістатись до травмованого не змогли. Про історію порятунку дивимось далі. На місце виїхала чергова зміна аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України в Миколаївській області. По прибуттю було встановлено, що підходу по суходолу до постраждалого немає. Чоловік знаходився на прибережній зоні. З однієї сторони був скалистий обрив, з якого він впав, а з іншого – акваторія річки Південний Буг. Нашою групою спасательною ми спустили лодку на воду. І доставили його на сілках к берегу і передали медсотрудникам. Тобто йому ввели общу анестезію. Зараз уточняється діагноз. Черепно-мозгова травма, перелом нижніх конечностей в множественних містах. Ми зробили обезболюючі препарати, потім дополнительно зробили препарати, що внутрішні. Зараз наложили транспортні шини і будемо везти без себе. Чоловік в сознанні, давлення стабільне. І від сьогодні набирає чинності закон про національну поліцію. Натомість міліція в Україні припиняє своє існування. Ті ж, хто забажає приєднатися до нової команди копів, повинні пройти конкурсний відбір або ж переатестацію. Правоохоронці вже нової структури Національної поліції України використовуватимуть посвідчення, печатки, логотипи та емблеми міліції і Міністерства внутрішніх справ України до 31 грудня 2016 року. Як працюватиме Миколаївська міліція на етапі реформування, розповів заступник начальник міліції громадської безпеки МВС України Миколаївської області Валерій Коба. Далі пряма мова. Нами розроблено і вжито ряд заходів. Вже сьогодні призначаються основні сили та засоби в нову поліцію задля того, щоб працювала служба 102. Ви маєте повне право телефонувати на 102. Ми призначаємо на посади працівників слідчо-оперативних груп. Це слідчі, оперуповноважені, працівники, дільничні інспектори міліції. Посади в них трошки по-іншому будуть називатись, але це вже працівники поліції, які будуть мати певний статус і мати обов'язок і права складати протоколи,
виконувати слідчі дії. І в кожному підрозділі будуть створені такі слідчо-оперативні групи, які приймуть на себе все тягар перехідного періоду, який може тривати 3, 4, 5 днів, може тиждень, поки не будуть перепризначені ті працівники, які виявили бажання служити в новій поліції. Тим часом Служба безпеки України спільно з прокуратурою затримала на хабарі начальника слідства одного із ревізорів міліції. Про це повідомляє прес-центр СБУ. Здирник вимагав 4 тисячі американських доларів від місцевого мешканця за закриття кримінального провадження щодо незаконного посіву рослин, які містять наркотичні засоби та психотропні речовини. Міліціонера затримали співробітники управління СБУ Миколаївської області в середмісті під час одержання хабаря, зазначають у відомстві. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 368. Це одержання неправомірної вигоди. Зловмиснику оголошено про підозру. Наразі тривають слідчі дії. Ви дивитесь новини і до інших тем. До проведення другого туру виборів міських голів в обласних центрах України залишився тиждень. І лише 6 днів на проведення передвиборчої агітації. Тому кандидати на цю посаду використовують свої шанси по максимуму. Дехто виступає на центральних телеканалах, а дехто проводить зустрічі особисто з городянами. П'ятничного вечора представники малого та середнього бізнесу Миколаєва зібрались на зустріч з кандидатом на посаду Миколаївського міського голови Олександром Сінкевичем. Причому останній сам був запрошений на цю зустріч, адже ініціатором виступу відомий волонтер Давид Арахамія. Я принципиально вне политики себя всегда позиционировал, говорю, я не буду никогда лезть в политику. Когда сегодня в городе сложилась такая ситуация, что у нас реально из многообразия политических цветов осталось только два, черное или белое, то человек должен сделать свой выбор. Или он голосует за зло, или он голосует за добро. На підтримку кандидата від партії «Самопоміч» приїхав народний депутат від одноіменної фракції у Верховній Раді. Ярослав Маркевич сам харків'янин. Там вибори відбулись в один тур і спрацював так званий ефект бабусь. Молодь вибори проігнорувала. У Миколаєві ситуація дуже схожа, однак у нас є другий шанс. І лише кандидат від партії, яка безпосередньо займається розвитком місцевого самоврядування, може вдало втілити в життя принципи децентралізації. Выбирая сейчас мэра, вы выбираете человека, который будет обладать огромным уровнем власти в распоряжении деньгами в городе. Потому что в городе, например, остается 10% прибыли от предприятий, которые здесь работают. Это что значит? Посмотрите, вот возьмите для примера, вот вы знаете двух кандидатов. Посмотрите из них, кто более разумно, как вы думаете, распорядиться деньгами. Звернутися до бізнесменів організатори зустрічі вирішили не випадково. Як відомо, левову частку міського бюджету наповнює саме середній та малий бізнес. І саме його представники покладають чимало надій на кожного нового мера. Вони вміють рахувати кожну копійку і бажають знати, куди йдуть сплачені ними податки. Олександр Сінкевич сам бізнесмен, тому ці проблеми добре розуміє. Тим більше, що спадок новому міському голові дістанеться непростий. По большому счету мэр не влияет ни на что, но на что-то одновременно. Мы как начали копаться, да, там, нашему саровозу, это вообще отдельная вещь. Между прочим, еще сейчас, на данный момент, я встречался, готовился к дебатам, встречался с очень многими разными людьми. По той теме, по этой, потом, ну, думал подебатировать с человеком, спросить его, что же он знает, чем он разбирается, в чем он специалист. И узнал, что уже сейчас, на сегодняшний день, еще Гранатуров не перестал быть мэром, а уже с некоторыми возчиками мусора, у которых реальные машины, настоящие рабочие, разрываются контракты. Організаторів зустрічі засипали запитаннями. Це й не дивно, адже люди відвикли від прозорості і відкритості. І сподіваються, що другий тур докорінно змінить ставлення міської влади до городян. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про бізнес, який вже зараз розвивається успішно в місті Миколаєві. Товариство з обмеженою відповідальністю «Южна судоремонтна компанія» підтверджує, що для виконання замовлень не потрібні власні гігантські цехи та великий штат співробітників. Сьогодні це підприємство, що складається з 40 фахівців, проводить ремонт 8 суден різного класу, в тому числі військових кораблів. 6 суден ремонтують на території та із залученням потужностей Чорноморського суднобудівного заводу. Ще 2 корабля Військово-морських сил України на місці базування в Одесі. Плавучий шпиталь, медичний катер «Сокаль» вже пройшов основну процедуру ремонту, наче СЗ.
А цими днями протягом тижня з 30 жовтня до 6 листопада на підготовлений майданчик поставили ще три судна. Поставили буквально за допомогою унікальних козлових кранів. Подібних, нагадаю, в Європі немає. Їх побудували за спецзамовленням у Фінляндії 35 років тому. Кожен здатен підняти 900 тонн, тому ці невеличкі судна просто летять. Хоча ми трошки прискорили відео. Любой, даже маленький заказ, он позволяет выживать в такое сложное время, в котором находится сейчас наша экономика. Серед основних партнерів сьогодні Дніпробузький морський торговельний порт. Саме йому належить це начебто маленьке, але дуже важливе судно. В портах і взагалі, на який збирають мусор, який от вибрасується на воду, його специфіка, він збирає воду, фільтрує. И если нефть, даже если разлитые нефтепродукты, он собирает. То отделяет нефтепродукты от воды и собирает специальные цистерны. Докладніше про роботу компанії ЮСК у програмі «Діловий вісник» в понеділок 9 листопада о 20:00. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж морської тематики, але вже про живих істот, до Миколаєва з'їхалися акваріумісти з усіх куточків області і навіть сусідньої Одеси. Привід! Четвертий відкритий регіональний конкурс юних акваріумістів. Подивитися на роботу професіоналів може будь-хто протягом цих вихідних. Виставка проходить в 4-й гімназії. Яна Мензель із Первомайська дизайном акваріумів займається вже 2 роки. Каже, що це захоплення не відбирає багато часу. Для догляду за домашнім акваріумом дівчина витрачає лише 1,5 години на тиждень. Сам пейзаж, то, що в акваріумі створюєш, потім рибки, вони як стоять, успокоюють нерви. Конкурс відбувається в 2 етапи. Перший – теоретичний, в якому діти показали свої знання у біології та акваріумістиці. А вже другий – практичний, в ході якого учасники приступили до оформлення акваріумів. І тут кожен має свої секрети. Ми наливаємо воду в акваріум на кліонку, щоб вода була більш прозрачна і не була мутна, щоб рибам було комфортно в ній. Після цього ми дооформимо акваріум і будемо висаджати туди рибок. Організатори заходу розповідають, що через фінансові складнощі цього разу приїхало трохи менше учасників, аніж попередні роки. Та навіть попри те, що хобі – це не з дешевих, набралося 15 команд з усієї області, а також з Одеси. Команда вже знову-таки, вже 2-й рік приїжджає на наш конкурс. Це дуже приємно і на наступний рік, я думаю, що ми все ж таки умовимо Херсон і Кіровоград, щоб вони приїхали до нас. На виїзді дітям завжди цікавіше, ми в Миколаїв їздити любимо, у вас зоопарк дуже хороший. От я вже привожу 3-ю команду. Гостя з Одеси каже, що це не просто хобі, це приємна справа і можлива майбутня професія. Я дітей орієнтую так, що вони після занятия в нашем кружке могут быть уже практически профессиональными аквариумистами. Они могут консультировать покупателей в зоомагазинах, они могут оформлять аквариумы частным каким-то организациям, клиентам. Давно знаний факт, що акваріум в будинку володіє заспокійливим ефектом. Є від нього і практична користь. Завдяки випаровуванням води пилу в будинку стає менше, а повітря зволожується. Але все це можливо за умов, якщо акваріум правильно оформлений та доглянутий. Здоровий, як кажуть акваріумісти. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Благодійна організація The Trio Animal Foundation, що допомагає тваринам, які опинилися в непростій ситуації, зняла чуттєвий відеоряд. В ролику показані собаки, яких підібрали на вулиці волонтери, вилікували і віддали в надійні руки, знайшовши песикам люблячих хазяїв. Волонтери організації рятують тварин, а ветеринари лікують собак і намагаються їх прилаштувати. Зараз на ваших екранах історії колись нещасних собак, котрі знаходились на межі загибелі, але яких вчасно врятували і взяли в люблячий будинок добрі люди. Більшість собак, що проходять за програмою допомоги, залякані, повністю відчужені від життя через постійний страх та біль. Коли їх емоційні і фізичні рани гояться, тварини кардинально перевтілюються і для них шукають безпечний і постійний дах. Собака, якому дарований другий
шанс, не схожий на жодну іншу, розповідають волонтери. Після всього, через що їм довелось пройти, їх бажання вижити, здатність любити і довіряти – все це може стати прикладом і натхненням для кожної людини. Рятівники тварин закликають не купувати собак у розплідниках за великі гроші. Запрошують брати тварин у притулках, бо більш вдячної собаки вам навряд чи доведеться знайти десь іще. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Зробимо Миколаїв чистішим. Під таким гаслом із квітня цього року активісти організовують суботники. Сьогодні небайдужі миколаївці взялися прибирати у зоопарку. Ідея організувати тут суботник з'явилася у керівництва громадської організації «Миколаїв – чисте місто». За півроку існування її представники провели вже десятки акцій по всьому місту. І з кожним разом до їх починань долучається дедалі більше городян. Суботник готувався десь около тижня. Ребят откликнулось очень много, были очень популярные репосты в соцсетях, мы в основном их развиваем. Отправляли в разные группы, но много ребят откликнулось. Кредо організаторів акції – краще, менше, але якісніше. Саме тому у зоопарку вони вирішили прибирати невелику ділянку навколо птахівника із гусями та лебідями. Решту приберуть, якщо у керівництва зоопарку з'явиться бажання запросити активістів знову. Для учасників суботнику місце прибирання значення не має. Я приймаю участь в цих суботниках, щоб город був чистий. Самим приємніше ходити по чистому городу. Ну а так, в принципі, щоб дітям примір подавати і остальні, чим більше людей будуть показувати примір, більше будуть присоединятися до цього діла. Загалом до акції цього дня долучилося більше 50 громадян. Серед них і школярі, і дорослі. І мотиви у них різні. В якості подяки учасникам акції після прибирання дозволили погуляти по зоопарку. Час не обмежений. Тож і добре діло зробили, і відпочили. Денис Іванов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж екологічної тематики з травня на Миколаївщині тривав конкурс «Еко-природи, еко-душі» в рамках екологічно-просвітницької діяльності і благодійного фонду «Індиго». Переможці вже визначені і справа за малим нагородження та презентація кращих робіт. До участі у конкурсі долучились 68 маленьких митців із кожного куточка Миколаївщини. Журі довелося розглянути близько 500 фотографій та колажів на тему збереження екологічного стану області. Представники оргкомітету конкурсу зізнались, що абсолютно кожна представлена робота вже сама по собі витвір мистецтва із глибоким підтекстом. Діти дивляться на світ інакше, ніж ми, дорослі. Вони бачать більше гарного, більше чистого, відвертого. І вони хочуть зберегти цей світ таким, який він є. Переможців визначали у двох номінаціях – краща фоторобота та найзмістовніший колаж. Однією з переможниць стала п'ятикласниця Аліса зі своєю роботою «Велосипед». Вона впевнена, що у цьому конкурсі головне не перемога, а можливість достукатись до глядача. Ось, чесно, це не так і приємно, тому що це ще конкурс, щоб люди поняли про екологію більше, а не хто перший, хто останній. До експозиції журі відібрало близько сотні найкращих творів. Але впевнені, що ця цифра була б значно більшою, якщо б конкурс проводили в інший час. Єдиний маленький мінус, що літом складніше збирати роботу, школи не працюють. Ну, все одно, ми бачимо, що активність велика, і я думаю, що будемо продовжувати такі конкурси далі. Переможці отримали цінні подарунки та грамоти. Всім іншим учасникам підготували заохочувальні призи. Денис Іванов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. І ще про одну виставку, але вже досвідчених авторів, близько 300 картин, понад 100 одеських художників може побачити цими днями Миколаїв. Масштабний проєкт «Одеські мистецькі традиції» розпочався одразу у трьох виставкових залах нашого міста. Одеська обласна організація Національної спілки художників України сьогодні одна із найбільш численних в країні. В Миколаєві її представляють кращі митці. Відбір для виставки був суворим, але ми побачили, до нас потрапили яскраві і серйозні роботи. В трьох залах такі виставки – це дуже велика відповідальність. Ми приїхали, дійсно, ми хвилювалися, як нас приймуть. Це просто відкровення таке, це щедрість душі. Миколаївської. І ми візьмемо на вооруження, як потрібно відкривати виставки. Виставка розгорнулася в трьох виставкових залах. У виставковій залі будинку художника – експозиція, що розповідає про класичну одеську школу.
До речі, чимало миколаївських митців – вихованці саме Одеської школи. Серед них – народний художник України Андрій Антанюк, заслужений художник України Олександр Покосенко, заслужений діяч мистецтв України Олег Приходько. Історичний момент такий. Ніколи не було. Це перший раз. І ще в такому кількості. В трьох залах у нас, в домі художника, в музеї Верещагіна і третя виставка муніципальна галерея на Советській. На миколаївський вернісаж, окрім 35 одеситів, завітало також чимало митців із інших міст України – Києва, Дніпропетровська, Херсона, Кіровограда і навіть Севастополя. Мистецтво об'єднує і пропагує мир. Це перше проводиться мистецька акція, і будемо говорити, вона йде до 25-річчя Незалежності України. Ініціювала це спілка художників Миколаївська і запросила тепер Одеську спілку. Виставка триватиме найближчі 3 тижні. Втім, одесити вже наголосили, вони готові знову прийняти миколаївців. А митці і чиновники від мистецтва прагнуть поширити цей обмінний досвід Україною. Інга Хоржевська, Сергій Кравченко для телевізійних новин Миколаївщини. Більше про масштабну виставку дивіться завтра, у неділю, в програмі «Крапки над І». І в наступній програмі Інги Хоржевської «Я тут живу». І далі, продовжуючи тему, культурну тему та тему мистецтва, на сцені Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії відбулася перша прем'єра нового театрального сезону, який щойно відкрився. Нею стала гангстерська комедія «Однажды в Нью-Йорке» у постановці режисера Сергія Павлюка. Детективно-комедійну історію спостерігали наша Інга Хоржевська та Сергій Кравченко. Весела, невибаглива, динамічна вистава стала першим подарунком глядачам у 89-му новому театральному сезоні. Але автори серйозно поставилися до її підготовки. Ми давно не грали іменно музикальну комедію. Все-таки музикальний мюзикл немножко підтримує інші речі, хоча дуже приближен. А это музыкальная комедия с элементами детектива, с элементами мюзикла. Микола Берсон став автором проекту, а режисером Сергій Павлюк з Херсону. Миколаївці вже добре знають його драматичні роботи. В репертуарі театру в його постановці «Чайка» і «Макбет». Тому гангстерська комедія від Сергія Павлюка стала несподіванкою. Це все-таки дяка Миколу Семеновичу, тому що він мене запросив 6 років тому в цей театр. Я почав свою тут діяльність з «Чайкою» Чехова, якою, до речі, відкривався сезон театральний. Одна з моїх улюблених вистав, потім були масштабні «Макбет», «Леонардо». Вирішили спробувати по-іншому. Тобі ж все-таки комедійний жанр, він набагато важчий, ніж трагедійний. Це факт, і режисери це знають, і актори це знають. І вирішили все-таки намагатися змінити траєкторію. І так занадто багато важкого всього в нас. На сцені в прем'єрі улюблені актори Сергій Чверкалюк, Олександр Щесняк, Катерина Алексєєва і Тетяна Марштупа. Втім, кожна роль у цій забавній історії помітна. І зал сміявся і переживав за головних героїв. Чи переможе кохання? І воно перемагає. Щоправда, за допомогою нью-йоркської поліції. Особливого шарму виставі додає музика. До речі, актори співають без фонограми. До підготовки спектаклю, окрім, звісно, самого режисера, додався потужний десант із Херсону. На прем'єру також завітали. Режисер наш херсонський, хармійстер наш херсонський, заслужена артистка України Рожана Рубльова, балетмейстер та головний балетмейстер нашого театру Юрій Бус, тобто тут такий, скажімо, масірований десант. Но я вам скажу по секрету, что мы даже сейчас слышали в антракте о том, что наши херсонские зрители приехали сюда на премьеру. Результат не те, что предбачиваны, але очікувані, це точно. Глядач у захопленні. Очень понравилось. Веселый, легкий и такой жизнерадостный спектакль. Спасибо большое этому театру, что он есть и всегда будет. И мы постоянные зрители и очень рады сюда всегда приходить. Очень понравился спектакль, неожиданно вот для украинского театра, конечно. Понравился, да. Спасибо. Наступна прем'єра на початку грудня. Нею стане спектакль за Гідеєм Мопассаном «Пишка». А більше про цю виставу в програмі «Я тут живу» наступної п'ятниці. Інга Хоржевська, Сергій Кравченко для телевізійних новин Миколаївщини. Ось такі справи, такими подіями запам'ятався цей день, субота, 7 листопада. Я бажаю вам лише приємних новин. Бережіть себе і до побачення.